24 січня близько 2 години ночі у Смілі на вулиці Молодіжній, 46, що у мікрорайоні Малої Яблунівки, спалахнула будівля на території приватного домоволодіння. Власники господарчої споруди ще не спали, почули тріскіт та побачили спалахи вогню на кухні, що зайнялася. Вони і викликали пожежників. Рятувальники 12-ї державної пожежно-рятувальної частини на місце подій прибули оперативно. О 4-й годині пожежу вдалося ліквідувати. Проте ця надзвичайна ситуація завдала чималих збитків господарям домоволодіння. Полум'ям знищено літню кухню площею 35 квадратних метрів, холодильник, меблі, пральну машину, конвектор, газову плиту, кухонний посуд, два велосипеда, самокат та автоклав. Орієнтовна сума прямих збитків становить 50 тисяч гривень, а побічних – майже 100 тисяч. Ймовірна причина загорання – коротке замикання електромережі. На щастя, самі господарі не постраждали. Рятувальники звертаються до всіх громадян з проханням дотримуватися правил пожежної безпеки в побуті, а при пожежі телефонувати за номером 101 або 112.